Сьогодні у нас така довгоочікувана подія. На даний час до вас приїхав ваш керівник обласний Солодух Володимир Анатолійович, який, я б сказала, дуже приємно те, що дбає про кобиляцьку частину, тому що ми навіть не очікували, що нам можуть бути на час якісь управи. Останній раз Державна служба України надзвичайної ситуації в Полтавській області отримувала пожежно-рятувальні автомобілі в 2009 році. І лише в цьому році, дякуючи керівництву ДСНС, дякуючи керівництву області, ми отримали сучасних 4 пожежно-рятувальних автомобіля і 3 автомобіля спеціального призначення. Вся ця техніка була розподілена на великі міста області по одній простій причині, тому що сама велика кількість пожеж, загорань і аварій припадає саме на ці райони. Та техніка, яка була вивільнена, вона була розподілена на інші райони області. Саме цей автомобіль, який тут також вивільнився в місті Полтава, він на сьогоднішній день в гарному технічному стані, я запевняю вас. Він має невеликий пробіг, і саме він був направлений на захист Кобиляцького району. Це як світиться, щось гарне, не як сонце. Ну тепер, мабуть, вже кілька слів. Розкажи все-таки, чим відрізнятиметься цей автомобіль від... Я хотів подякувати вам, так як ви, представники влади і державної, і нашої на місці вручили нам ці подарунки, ми їх чекали. Це у нас перші такі подарунки, які випали нам, наш молодий бойовик. Ми зараз всі керівники майже молоді, здорові, та й бойці теж у нас хороші, молоді, здорові. Ми приймемо участь в гасінні будь-якої пожежі, будемо використовувати їх за призначенням. Дуже вам дякую. Сьогодні кобиляцьким пожежним привезли нову машину. Новою, звичайно, назвати не можна, тому що вона 2009 року випуску. Але в будь-якому разі вона на 30 років молодша від тих, які вже були в експлуатації. Хлопці дуже задоволені. Ну, їхній обласний керівник пообіцяв, що в цьому році почнуть будувати їм нове депо. Не закінчать, але почнуть. Поживемо, побачимо.